Доброго дня, шановні українські аграрії! Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би обговорити знов-таки історію про якість. Хтось уже почав сіяти в пізній ярі, мається кукурудза на увазі, соняшник. А хтось тільки починатиме сіяти кукурудзу. От сьогодні піде річ про цю саме цю історію, колеги. Що я хочу вам розповісти? В колаборації з компанією «Агроконтроль» ми створили електронний додаток по визначенню якості посіву кукурудзи, соняшника, просопних культур на 70 см. В розрахунок ми брали, колеги, досвід або рекомендації Джона Маккількаді, який колись дуже давно приїжджав в Україну і навчив нас усіх визначення якості посіву, що ми робимо в господарстві. Ми робили все це з паперовими носіями, зараз робимо з електронними. Що я хочу вам сказати? Багато з вас переобладнали сівалки на систему Precision Planting. Багато з вас мають, як кажуть, модні сівалки, хороші нові сівалки, які теж показують якість або розказують про них, що вони дуже якісні, колеги. Я пропоную вам рішення, яке допоможе вам зараз під час посіву вплинути на якість посіву. Тому що від якості посіву кукурудзи соняшника дуже багато що залежить. Ви розумієте таку історію, що зараз ви зможете як попливати на якість посіву. У вас є монітор, який показує вам там 100% якості посіву. Це добре, і я бажаю, щоб у вас було не менше 100% показників по якості посіву. Я пропоную вам іншу історію. Ви перевіряєте, як воно лежить в полі, як воно лежить в борозді, як поклала сівалка. Не те, що там розповідають, що ось так, в мене якісна сівалка страшна, а потім приходиш на такі посіви, колеги. Зараз я вам покажу, як ми рахували тут якість і що ми тут нарахували. Тому що те, що показує монітор, колеги, і те, що у полі, це дві різних але. Те, що показує монітор, він правильно показує. Він показує, як, з якою частотою летить насіння. І датчики щитують і показують якість на моніторі. Але ви розумієте, є фізика, яку ще мало хто відмінив. Особливо це стосується тих сівалок, колеги, які не обладнані швидкісними елеваторами любого типу, або не обладнані системою швидкісного посіву, наприклад, ті самі водоштати. Тобто, якщо ваша сівалка не обладнана спеціальними елеваторами або системою швидкісного посіву, ваші сівалки залишаються як механічні по швидкості. Ви можете розігнати цю сівалку там і до 9, до 10 кілометрів, 12 кілометрів, питань немає. Там, наприклад, старі хорші, що у нас були СВ, серія СВ, 24 СВ, теж це саме показували, що наче в них все там якісно. Але по факту в полі був бедлам. Що я пропоную, колеги? Знову таки, пропоную подивитися мій випуск, як визначається якість посіву, якщо у вас немає цього електронного додатка, бо скажете, твій електронний додаток треба. Ні, не треба. Візьмете папір, розчертуйте його на колонки, і буде все зрозуміло для вас, і зробите такі заготовки в Excel, і дуже класно виходить. Я про інше, колеги. Я про те, що якщо у вас немає цих систем обладнаних швидкісного посіву, вам треба перевіряти не тільки, що показують на екрані, і агроном входить в голову задражу, що все прекрасно. Ні, ніфіга. Ви повинні перевіряти у борозді. Берете ці знову якість, у кого є доступ до системи «Агроконтроль», то у них вже в додатку є ця опція. В кого немає, той бере папер, розчерчує і перевіряє якість посіву вже при посіві. Тобто, якщо ваш монітор показує там 100% якості, порахуйте вряд. Якщо вам сходиться, я вас вітаю, прекрасно, все добре. Якщо у вас не сходиться, колеги, я пропоную вам за допомогою дуже простого калібрування, або ви будете вибирати швидкість сівалки для своєї, це теж підходить, ця система. Наприклад, вам треба визначитися, з якою швидкістю у вас найкращий якість посів. Берете знову цей папер, проїжджає сівалка швидкістю 8 км, рахуйте якість, потім 9, 10, 11, 12, і рахуйте якість, при якій швидкості цей гібрид, це насіння, так як ви його виставили, при якій швидкості буде найкращий посів. Але знайте одне, якщо у вас немає швидкісного посіву, в усіх кінзах, колись було в мануалі написано, 5 миль за годину.
5 миль за годину, миля це 1,6, умножаємо, виходить 8 км на годину. Це сівалка Кінза механічна. Якщо у вас немає швидкісних елеваторів, у вас сівалка залишається як механічна, тому що на неї будуть діяти закони фізики. Якщо у вас вона не обладнана цими швидкісними елеваторами або системою надлишкового тиску, як, наприклад, того самого Дерштата. Тобто вам необхідно буде рахувати якість посіву, обов'язково. У нас є додаток, у вас є папер, будь ласка, перевіряєте, чи у вас, з якою швидкістю ваша сівалка найкраще сіє. Ви можете так само зробити, погратися з вакуумом, при якому вакуумі, при якої швидкості ви найкраще буде висів вашої сівалки. Тобто вам ви зразу можете впливати на якість посіву. Зразу, не потім, не потім, коли будете розводити руками, така фігня получилася, шеф. Ні, колеги, ви зразу можете реагувати на цю всю історію. Ви працюєте в полі, ваш агроном не для того, щоб просто бігав, він повинен перевіряти якість посіву в борозді. І це основна історія. Ви даєте йому папір, і хай перевіряє, з якою швидкістю найкраще якість посіву, з яким вакуумом найкраще, з яким, може, відсікачем, може, який там у вас є вплив на перевірити вплив відсікання, при в якому моменті найкраще виставити, щоб була найкраща якість. І це все допоможе просто визначення якості посіву на папері або в додатку Агроконтроль. Передивіться випуски на моєму каналі про визначення якості посіву. Там докладно на папері в мене агрономи разом зі мною визначали якість посіву. Так що я хочу, щоб ви сіяли якісно, щоб у вас усе вийшло, тому що ви за в одну добу будете дуже багато закопувати грошей. І вони повинні бути закопані якісно, якщо ви бажаєте добра цьому підприємству. Так що ви впливаєте якісно на посів, перевіряєте. Якщо у вас сходяться показники електронні в комп'ютері, в тракторі і у вас на полі, значить ви молодці. Якщо не сходиться, тобто перевіряєте, тому що всі розказують, що воно якісно, аж не знаєш як, а потім виходить, як виходить. А вам бажаю успіхів. Слава ЗСУ, слава Україні, будьте здорові, успіхів вам на початку посівної.